Я б лак Беларусь. Сьогодні, 21 лютого, я звертаюся до білорусів на паспорт. Віншую Міжнародним днем родної мови. Хотелось нагадать, что в этот день был установлен ЮНЕСКО память студентов, які добивалися, щоб родна бенгальська мова стала державою в Пакистані, які незабаром стали незалежною державою Бангладеш. Так само хотел бы нагадать, что менавіта в этот день, 21 июля 2018 года, была принята первая уставная грамота. А так само в эти дни, 19-21 июля 2018 года, у Минску пошла эвакуация органов влады, стали проявлять белорусские доброохотные военизованные организации. И в этот час на будинку державной администрации Минска впервые з'явився біло-червоно-білий стяг, як символ білоруської держави. В этой исторической події являются певничним символом для найновшої історії Білорусі. Белорусская мова – это головная одежда белорусской нации. Белорусский бело-червоно-белый стяг – свобода и независимости Беларуси. Знаковый. Особливо апошние 6,5 годов. 6,5 месяцев у Беларуси. На апошній місці влада громадянина Лукашенка з війни широкомасштабних акцій протесту, на великий жаль, протягує репресії, які виглядають як сюрреалізм, беззаконне дитинство минулого століття, а може навіть тиранії. Особливо звертає на себе увагу абсурд лукавого правосуддя, коли офіари протягують обвинувачення, а карти свідком і потерпілим. Так обвинувачується Олександр Кардюков, свідка забойця Геннадія Шутова, смерть. Я думаю, навіть і не забойця. Капитан Роман Гаурин, а загад стрелять войсков дал генерал-майор Вадим Денищенко. Войсков, различные для подавления мирных актов. Это международное войсковое злочинство. Влады фактично тут спробують поставити на згоду протестовців як терористів. Справа Николая Аудукова. На этом тижні протягнулися абсурдне послідовне над журналістом Катериной Андреевой і Дарьей Шевцовой, а так само над журналістом Катериной Борисівною. Так само пройшло 40 общего операторов. Протягивается суд над Виктором Бабарыком. Так само пошла атака на протестантскую церковь «Новая жизнь». Але Бог все бачит. Я хотел бы нагадать в этом свидетелям, потерпелым выходящим. Мотивы спешайте быть покаранными по-человечески закону. Хай вера, мова, белорусский, бело-червоно-белый стяг будут символом. Я как тебе допомогу вам простить. И попробуйте себя вот до конца. Живи Беларусь. تعال يا مصر